Авіаудар по сказу. У Дніпрі з літаків розкидають вакцину для хижаків. Приманка у формі їстівного брикету не дає хворобі поширитися. Деталі операції у сюжеті Ольги Михайлової. Таки та понад 20 тисяч квадратних кілометрів лісу. Сталеві птахи розкидують над Дніпропетровщиною брикети від сказу. В момент розгризання зубом прокалується блістер і вакцина поступає в ротову полость. Тому, якщо вона навіть не з'їсть остаточно, але надкуса, вже буде провакцинована. Розрахована така вакцина на хижаків, лисиць, єнотів, вовків, які і ширять інфекцію. Від заражених звірів страждають домашні тварини. Розкидають вакцину на висоті пів кілометра. Ось ця машина з вбудованим GPS-навігатором визначає, куди впаде кожна доза. І таких брикетів на нашу область підготували близько 500 тисяч. Бачимо, розкидати. Для пілотів розробили спеціальні маршрути. Синім – це вже зроблено вчора, зеленим – буде зроблено сьогодні. Тож ми взлітаємо, виходимо на зелену лінію і в район Перещепіна. І там через 700 метрів працюємо запад-восток. На Дніпропетровщині диких звірів вакцинують третій рік поспіль. За цей час випадків зараження свійських тварин поменшало вдвічі. Раніше такі брикети розкидували вручну. Та з повітря можна охопити більшу територію, кажуть у Держпродспоживслужбі. Завдяки цьому вакцину можна розповсюдити в лісових хащах та лісних масивах, там, де доступ людини дуже затруднений. Для людей та свійських тварин ця вакцина безпечна. Тому, якщо случайно її візьмуть діти або дорослі, ніякої шкоди вона їм не завдасть. На такий авіаційний удар по сказу з державного бюджету виділили 13 мільйонів гривень. Ольга Михайлова, Олександр Довгань. Деталі.